З настанням тепла на Володарщині місцева влада і дорожнє підприємство активно вступили в боротьбу з вибоїнами, щоб автовласники не били свої автомобілі по ямах, які утворилися після досить складної зими. І ось напередодні Великодніх свят на дорогах селища знову з'явилася масивна дорожньо-будівельна техніка. За ремонт доріг відразу взялися три бригади ТОВ «Ресурс». Проконтролювати цей процес вийшли керівник підприємства Мечислав Цісельський і володарський селищний голова Юрій Слободський. Розвіюючи сумніви володарчан щодо якості проведеного ремонту, Мечислав Йосипович зазначив, що асфальт підприємство закуповує в Києві у фірми «Підряд». Матеріал якісний і містить у собі гумову присадку та мінеральний порошок, що робить його більш якісним для будівництва та ремонту доріг. Одна бригада займається поточним ямковим ремонтом, друга – картовим, тобто суцільним на певних відрізках дороги. Третя ж підсипає щебеневі настили. У селищі планується відремонтувати дорожнє покриття на вулицях Миру, Куцюбинського, Шевченка, Будівельній, Івана Франка та інших. У працівників бригад наразі ненормований робочий день, адже для них важливо завершити ремонт за сприятливих погодних умов. До ремонту доріг у Володарці долучилося і ТОВ «Меридіан», керівником якого є Діна Цісельська. В основу процесу відновлення полотна підприємство поклало струменевий метод, який на своїх дорогах вже давно випробували Польща, Австрія і Німеччина. Технологія передбачає заповнення вибоїн гарячою бітумною емульсією, поверх якої подається струмінь щебеню і гарантує довготривалу якість ремонту. Працівники комунальних служб та підрядних організацій, які виконують ремонти, просять учасників дорожнього руху з розумінням поставитися до тимчасових незручностей, так як у ці дні на дорогах багато спецтехніки, і це подекуди ускладнює рух селищам, але у той же час дасть змогу вже незабаром їздити кращими дорогами.